Тож, сьогодні у нас зустріч в рамках нашого проєкту Shortage.ua, який ми робимо в рамках навчального проєкту. Сьогодні у нас в гостях Аня, яка є волонтером з досвідом і яка з нами люб'язно погодилася поділитися своїм досвідом, розповісти, як і кому вона допомагає і що важливо, коли ти допомагаєш іншим. Аню, розкажи, будь ласка, трошки про себе, хто ти і як, з чого почалась твоя волонтерська активність? Хто я взагалі? Я мама. Я жінка з останні 7 місяців, жінка військовослужбовця, захисника нашого міста і захисника нашої країни. Сама я фітнес-тренер в минулому до декрету. Викладач університету фізвиховання і спорту України. На сьогоднішній день, в принципі, моя основна, напевно, діяльність, яка мене трохи повернула до життя, це волонтерство. Анічка, дуже дякую тобі за те, що ти до нас доєдналася. Я думаю, що коли ми пошайримо це відео, я також додам сторіночку з твого інстаграму з QR-кодом, щоб народ міг долучатися. Всі, хто хоче допомогти, було дуже приємно поспілкуватися. Будемо на зв'язочку, я з тобою зв'яжуся на днях. Дякую дуже. Доброго вечора, дякую за увагу. Взаємно. Дякую. Взаємно. Доброго вечора. Ось, що я далі хочу зробити? Аліна, Саша, ми вам трошки покажемо, над чим ми працювали останній тиждень. Це може вас трошки шокувати. І потім розповім, що ще ми збираємось робити сьогодні. Тобто після того, як ми провели з вами інтерв'ю, ми тут намагалися зрозуміти, в чому суть вашої пропозиції і як її краще адресувати. В рамках цього поговорили з донорами, з волонтерами, щоб краще бачити інформацію з різних сторін. Ви мій екран бачите? Ні. Ні? Чудово. Немає щось, ніяких коментарів. Обіцяла шок, і немає шоку. А так, бачите? Так, бачимо, так. Добре. Зупинилися на тому, що наразі у нас є кілька робочих гіпотез. Гіпотеза, що проблеми, з якими ми можемо вам допомогти, це з залученням не донорів, аби вони ставали донорами і робили повторні відправки. Тут ми можемо зробити просто пропозицію щодо того, як можна оформити зараз, як можна оформити функціональність, ми її для себе назвали надихаючі історії, робоча назва нашого проєкту. Ось, і ще є гіпотези щодо того, який можна надати функціонал для того, щоб самі ці відгуки оформити, і як їх можна поширювати в спільноті. Потім ми ще трошки глибше занурилися в ваш бізнес, створили собі глосарій основних термінів проєкту українською, для себе описали, як приблизно працює Shortage. Тобто є певні ініціатори, які є волонтерськими організаціями і благодійними фондами, які вам дають список актуальних товарів. Ви ці товари публікуєте на сайті, заходить відвідувач або донор, вибирає товари, пише. Якщо ми надаємо надихаючу історію, це буде мотивувати наших донорів ставати регулярними донорами. Ось, тобто трошки для себе, щоб краще зрозуміти, зафіксували, що є діаспора і є іноземці, з якими ви працюєте, в чому їх різниця, як нам здається на даний момент, різниця в мотивації. Ми поговорили з однією доноркою, яка є іммігрантом в третьому поколінні і зараз живе в Штатах, перевірили кілька потреб. Потім глянули також на те, яку ми цінність можемо принести. Тобто ми бачимо, що проблема зараз є в недостатку довіри. Люди також можуть переживати, що потреби, які є на сайті, можуть бути не зовсім актуальні. І можуть ще переживати, що товари, які вони будуть відправляти, можуть бути недостатньої якості. Для цього ми відмітили кілька моментів,
Тобто зараз це все гіпотези, з якими ми працюємо, і розмовляючи з людьми, ми намагаємося їх перевірити. Ось. І ідея така, що історія натхнення з достатньою кількістю деталей. Тобто, коли ми пишемо історію, це не просто історія все, а історія, у якої є певні деталі, хто отримав, як це йому допомогло, якої якості була допомога, яку вони отримали, наскільки вона була актуальна для їх конкретної життєвої ситуації. А зараз, що ми для себе бачимо, що в деяких випадках це можуть бути історії натхнення, історії можуть бути прив'язані до конкретного товару і навіть можуть лінкуватися, можливо, до сторінок товару. Це все тільки ідеї, і за кілька хвилин ми перейдемо до генерації цих ідей більш детально. Цінність продукту, а саме надихаючих історій, ми бачимо наступним чином, що для недонора, тобто людини, яка зайшла на сайт, але ще не задонатила, який мешкає за межами України і хоче допомогти батьківщині на діаспору, ми робимо більшу ставку наразі, історія натхнення та деталізація інформації про товар дасть можливість легко отримати доказ того, що список дефіцитних товарів актуальний і вони йдуть за призначенням. Ось. Може виглядати як багато букв, але в принципі помістили в одне речення. Подивилися на певних конкурентів, подивилися на колону, на сайт «Повернись живим», GoFundMe, подивилися, у кого є які надихаючі історії, помітили, що зараз є старі сервіси, які роблять ставку на паперові видання, і є нові сервіси, які більше роблять ставку на поширення інформації в своїх соціальних мережах. Саме історію натхнення ми бачили у сервіса Habitat for Humanity, правильно, Юрій? Так. Ось. Так, щоб вони були прям конкретно оформлені на сайті. У всіх інших, в UA Animals ще інколи бувають новини, і у «Повернись живим». У всіх інших такий трошки хаос. Ми розуміємо, що в волонтерських організаціях хаос – це нормальний, в принципі, стан речей. Подивилися в цю сторону. І потім намалювали для себе таку карту, на яку ми зараз мапимо страхи і цікаві інсайти, які ми збираємо, про те, що ми знаємо про наших волонтерів, про наших волонтерів зі Штатів. І якщо дуже швидко, то зі страхів, навіть не так, з очікувань, які ми побачили, перше, що американці вірять, що Америка і Україна, це дві країни, які люблять свободу, які мають допомагати один одній, і це нас дуже надихнуло. Американці трошки побоюються довіряти своїм новинам, тому що вони вважають, що вони проходять через певний корпоративний фільтр, і вони більш довіряють маленьким блогам, маленьким локальним медіа. Плюс це ще поляризація виборців, вони дуже критично ставляться, тому що деякі медіа апріорі демократичні або республіканські, і всі розуміють, що треба фільтрувати. Навіть трошки більше, там всі медіа за винятком Fox News демократичні. І тому, люди, хто мають якісь інші погляди, вони не дуже це все. Читай. Ще цікавий момент, яким хочеться поділитися. Форма, з якою ми з вами поділилися, її наразі вже заповнило 20 людей. Ви бачите мій екран? Так. Да. Добре, вже 23 людини. Зазвичай люди, у яких є друзі або родичі, більш схильні допомагати, тобто люди, які знають з перших уст про те, що відбувається в Україні, у них більше довіри, допомагають, як ми говорили, грошима, але є люди, які прихищають українців, надають якісь сервіси, відправляють, ось тут от Canada for Ukraine Foundation, схоже, що збирає товари.
Ось, і навіть одна людина з нами ще хоче поговорити після заповнення цього інтерв'ю. Ми зробимо більш детальний аналіз, зробимо для вас підсумок, як воно по відсотках розподілилось, коли закінчиться це опитування. Ну і якщо у нас 23 людини по 5 доларів, то дивіться, який ми вже пакуночок для шортача зібрали самостійно. Ось. Тобто ми подивилися, яке розмежування наша гіпотеза про те, що діаспора більш схильна, діаспора, в принципі, готова допомагати батьківщині і більше донатить, але американці, у яких донат – це звичка, і це ми помітили по користувачу, з яким ми розмовляли. Донат, перше, це донат, це звичка, а другий важливий фактор, що це люди, які знають когось з українців, це або родичі, або колеги, більш схильні допомагати і, в принципі, участвувати в наших активностях. І якщо ми говоримо про надихаючі історії, у нас, в принципі, є з інтерв'ю з нашим користувачем з Америки, підтвердження того, що, на її думку, дійсно американські ком'юніті дуже різні, і якщо ми розповідаємо історію про конкретну людину з конкретної ком'юніті, ми можемо затригерити прям ціле ком'юніті. І ті люди, що допомагають, часто готові шерити цю інформацію в своїй локальній ком'юніті. Тобто тут у нас є певне підтвердження, і я вже говорила, знайшли такий цікавий факт, що наш користувач знайшов лайфхак, як поставити амазонівський донат на регулярну основу. Тобто вона оформила собі subscription на донат, і тому з якоюсь певною регулярністю, яку вона там собі наставила, вам йдуть посилочки. Така цікава у нас була. Такий цікавий у нас був тиждень. Це все у вас зараз в голові кипить, бурлить і шукає своє місце, свої категорії. Далі я вам пропоную таку вправу. Вправа називається «Як ми можемо». Суть цієї вправи в наступному. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних рішень і генерації рішень, я хочу вас разом з нами подумати, які конкретно проблеми наших користувачів, донорів і недонорів, які хочуть стати донорами, ми можемо вирішити на цьому шляху допомоги Україні. Тобто, я вас хочу взяти ось таку ось карточку, зробити собі копію. Ви в Міра з карточками раніше працювали? Я трохи працював. Я ні. Добре, я вам даю посиланнячко. За цим посиланнячком зараз в чаті в Zoom воно до вас прийшло. Ви можете зайти на цю борду. Ага. Прийти до 7-го пункту з карточками. Це простіше робиться. От так. А це ти кого сюди притащив? Я всіх сюди притащив, зараз я... А, блін, воно... Воно ж просто... Там є така функція «Bring everyone to me». Ага, круто. Бач, все сюди. Тобто, що вам треба зробити? Ви виділяєте карточку, робите Ctrl-C, Ctrl-V, і ось у вас дуплікат цієї карточки. Або Alt... Ну, затискаєте... Натискаєте... Alt або Option і просто перетягуєте. Що я вас попрошу зараз 10 хвилин ми попрацюємо самостійно, і що я вас попрошу зробити,
це взяти таку карточку і на цій карточці наступним чином записати думки, які зараз у вас є в голові. Як ми можемо, це фраза, з якої ми починаємо, ви її залишаєте, а потім пишете собі проблеми користувача. Я попрошу всіх одного кольору залишати, щоб нам. Потім, щоб нам кольори не рябили на даному етапі. Як ми можемо вирішити конкретну проблему нашого користувача? Якщо ми говоримо про нашого донора, то, наприклад, як ми можемо показати донору результат доставки його посилки? Як ми можемо показати донору, що посилка була отримана нами на складі? Як ми можемо показати донору, що, наприклад, посилка... Зараз це на прикладі посилки. Як ми можемо мотивувати донора поділитися історією? Ось в такому форматі я хочу вас записати. Це десь хвилин, десь по 9-10 карточок. Ого! Ви дуже довго над карточкою не думайте. Будь-яка ідея, яка на даному етапі приходить в голову, вона... нам цікава, і вона може когось надихнути на якусь нову ідею. Тому зараз не фільтруйте себе, вимикаємо всі фільтри. Якщо вимикаємо всі фільтри, пишемо те, що приходить на думку, а потім ми всі зберемося і поділимося своїми картками. Добре, я засікаю... Тож, я таймер поставлю в міру, тут є, до речі. Да, якраз. Я можу навіть музику поставити, якщо комусь треба. Музику нам зріже цей YouTube. Але давай музику нам, ми її послухаємо. Музика зазвичай допомагає трошки сконцентруватися. Добре, за 10 хвилин, зараз 20:54. О 21:04 ми всі повернемося і будемо ділитися своїми ідеями. Ну що, у нас закінчився час, а якщо треба, то давайте ще подумаємо. Я написала. У мене все, я свої 6 карточок зробив. У мене теж все. Чудово. Тоді дивіться, наступна активність у нас буде така. Так, я трошки підвину карточки, Саш, твої в сторону. Покажи, mm-hmm. що ми будемо далі робити. Кожен з нас покаже свої карточки і розповість, що він мав на увазі цією карточкою. Коли ви показуєте карточку, ви берете її і... виносите в загальну площину. Я буду слідкувати за карточками і давати рекомендацію, якщо певні карточки можна об'єднати в групу. Наприклад, як ми можемо показати донору результат доставки, це у нас буде група 1. Потім ми цій групі дамо назву. Як ми можемо отримати звіт від волонтера, це у нас буде група 2 зараз. І потім ми їм дамо назви. Якщо у вас є якась карточка, ви її зачитуєте і ви кажете, вона піде в групу 1, групу 2, чи вам, можливо, потрібна третя група, якщо ви вважаєте, що цю карточку до жодної з існуючих груп додати не можна. Я попрошу Юрія почати, щоб він показав, як це може працювати. Окей, давайте так. Так, я тоді розповідаю про свої, правильно? Угу. В такому випадку давайте я всіх до себе приведу, щоб це було в списі. У мене з'явилось 6 карточок, от. І перше моє питання – це як ми можемо переконати не донорів, а надихаючими історіями стати донорами. Угу. Це така дуже цікава тема. І друге запитання, яке схоже – як ми можемо показати імпакт надихаючої історії в цифрах? Mm-hmm. Чому в цифрах? Тому що є люди, особливо якщо ми кажемо про бізнес, ну, люди, які там менеджери, там, чи ще якісь, або плюс-мінус там підприємці, наприклад, вони люблять конкретику, вони люблять відсотки, вони люблять
якісь там amount, ну, типу, валюта, відсотки, будь-що. Ну, тобто, щоб показати їм, що там, ну, тобто, є якийсь імпакт. Тому що абстрактна історія – це дуже класно, але абстракцію, ну, такі люди можуть не любити, не сприйняти. А наступна група, яка в мене є, це як ми можемо полегшити процес покупки дефіцитного товару. Тому що зараз мені для того, щоб, давайте я навіть скажу, покупки і реєстрації. Тому що зараз мені як донору, мені треба зайти на сайт, подивитися, що треба, потім зайти це на Амазоні, потім це купити, потім зайти назад. Ну, тобто це дуже багато рухів. Тобто це, скоріш, просто процес покупки. Далі. Як можна налаштувати автоматичний лист подяки за доставку донору? Ось це про той зворотній зв'язок, що якщо ми отримуємо, наприклад, від донора імейл, щоб це в автоматичному порядку відправлялося, типу, дякую, там, ваш mm-hmm. товар вже прямує, а потім, як товар допрямував, щоб він отримав лист, віддалі, щоб це було просто автоматично, якщо, ну, буде більше замовлень, і самою, там, з фотографією, звітом, що ось ці товари там прибули. Давай, я назвала групу «Зворотній зв'язок» і додала це до, те, що, до того, щоб показати донору результат доставки. Так, да, теж думаю, це туди. Далі, як можемо просегментувати донорів за групами, щоб зрозуміти схожу мотивацію? Ось це те, що, в принципі, ми вже почали робити на макрорівні, типу розділили діаспору і, власне, донорів, які не мають взагалі ніякого там стосунку відношення до України. Ось тут, можливо, всередині самих донорів зрозуміти, що об'єднує, наприклад, тих людей, які кілька разів відправляли, або ті, що відправили, там, собі налаштували це автовідправлення, ну, підписку. Насправді, ми дякуємо нашим донорам. У нас є листи подяки, які ми розсилаємо. Я бачу, що Саша тут уже про автоматичне налаштування подяки сказав. От, але я насправді не знаю, що це може бути, але хотілося б якось подумати над тим, який ще може бути, яка ще може бути подяка, крім листа для донора. Перше. Друге, як ми можемо мотивувати донора здійснити донат товаром? Чому? Тому що вже показували так, що люди донатять коштами, так, і ще не товарами. І як саме ми можемо їх мотивувати? Чому саме товар? От. А потім карточка, як ми можемо мотивувати донора поділитися своїм результатом? Саша вже говорив про результати в соцмережах. Я додам лише, що не лише в соцмережах, а в цілому розповідати навіть як сарафанне радіо. Тому що чим більше про це говорить, чим більше розповідає, чим більше розповсюджується інформація, тим більше в людей вимальовується звичка донатити товарами. Якщо це робить мій друг і чи хтось інший, то, звісно, я це теж буду робити. В цю ж групу піде картка, як ми можемо показати сезонні потреби. Те, про що казала Аня, що зараз зима, і в окопах холодно, і в будинках холодно, і людям потрібні конкретні групи товарів, які більш актуальні взимку, менш актуальні влітку. І точно так же я слухала про те, що влітку потрібні були креми від комарів, якісь там протимоскітні сітки, ще щось. Далі, як ми можемо допомогти донорам залишатися анонімними, здається? Розуміння. Це ресипієнти. Ресипієнти я, а там у мене просто дублікат карточки. Там ресипієнти, а там донори просто. Так. Ага. Ось. З того, з нашої вправи, яку ми сьогодні зробили, нам зрозуміло, де цікавість нас як групи в рамках цього проєкту, але є нюанс.
Наш проект обмежений по часу, і ми можемо взяти ефективно з Юрієм роботу на наступне працювання одну чи дві з цих категорій. Для того, щоб ми знали, яку з категорій взяти, я вас прошу зробити наступну активність. У нас є такі зелені крапочки. Зараз вони будуть ще й зелені. Ці зелені крапочки. Щось їх копіювати треба. Якщо ти мені скажеш, куди їх поставити, я їх поставлю для тебе. Добре. У кожного з нас є три крапочки. У вас є 3 хвилини для того, щоб визначитися, в яку з категорій ви готові поставити свої крапочки. Все? Ще хтось щось хоче додати? Щось інформаційна підтримка донорів сталася без уваги. Ну, ми не можемо, на жаль, всьому приділити свою увагу. Вона просто є, враховуючи, що там цей лайв-чат доволі активний, і там швиденько відповідають. Так, добренько. Тепер скажіть мені, хто у вас, Саша чи Ліна, хто старший, хто буде приймати фінальні рішення? Саша старший. Саша старший? Так. По віку так? Ні, ми разом приймемо рішення, я думаю, да, Саш? Ну, дивіться. Тоді... Якщо воно буде сильно розходитись, просто, да. Я думаю. Тоді зробимо наступним чином. У вас є 2 жовтенькі крапочки угу. І 2 червоненькі крапочки. Вам треба поставити жовтеньку крапочку на ту групу, без якої ми не можемо рухатися вперед, і поставити червоненьку на ту, якою ви готові пожертвувати. Тут з можна... З якимось зеленим, так? Ви взагалі на будь-яку можете поставити. Хочете на фіолетову, хочете на зелену. Ні-ні-ні, я маю на увазі, я маю поставити жовті і червоні ці кружочки на те, що я відмічала, чи на всі, які тут на, є? На будь-яку. Все, зрозуміло. Одну жовту, одну червону, правильно? Угу. Тоді за результатами нашої вправи я бачу, що далі ми будемо працювати з наступними темами. Це зворотній зв'язок, який ми можемо дати нашому донору, це покращення покупки і реєстрації, і мотивації поділитися, надихаючи історію у нас сьогодні. Оскільки я казала, що ми можемо вибрати лише 3 групи, ми рухаємося вперед з зворотнім зв'язком, з покупкою реєстрації і з мотивацією поділитися. Надихаючи історію у нас трошки відійшли на дальній план. Хоча тут більше всього. Алін, може ми... Давайте надихаючу історію, я думаю, треба. Залишимо, так. Просто мотивувати поділитися, можливо, вони просто будуть, ну, це частина. Якщо надихаюча історія, ми будемо над ними так активно працювати, то якби це буде мотивувати людей ділитися. Я вибирала просто між надихаючими історіями, жовтий кружочок, і між мотивувати. Мотивація? Так, вибирала. Тобто я зараз бачу, якщо це програє, для нас, я думаю, важливіше точно надихаючі історії на сьогодні. Ага, добре. Тобто жовтенький кружочок переїхав сюди. Тому давайте перенесемо просто жовтенький мій кружочок туди. Добре. Тому ми подивимося над покупкою і реєстрацією. Ми можемо прям піти порекомендувати якийсь новий флоу, але це буде така фундаментальна робота. Чи ми з покупкою і реєстрацією працюємо в рамках того, як краще дати користувачам зворотній зв'язок і, можливо, якусь інформацію, яка їм допоможе прийняти рішення? Та, от скоріше донести, що типу це, ну, тому що прям фундаментально з нуля будувати, я думаю, що це зовсім іншого рівня задача, можливо, типу, mm-hmm. як поправити вординг і донести, що типу, це не складно. Насправді там клікнути сюди, це всього 3 степ. І ви на Амазоні постійно замовляєте, все, що від вас замовляється екстра, це там внести посилку, і то це тільки для того, щоб ви потім могли її відстежити. Ну, дивись,
Така фундаментальна робота – це прям одна окрема задача. Я про те, що в рамках… Тобто, у нас час обмежений. Mm-hmm. Що ми можемо зробити? Це ми можемо, оскільки у нас надихаючі історії, вони були основою всього, то ми ідеї, які у нас виникали навколо реєстрації покупки, про те, як можна, яку інформацію додати саме про ці товари, ми можемо додати. Mm-hmm. Інформацію про те, що це легко, і нажми сюди. Тобто ми можемо взяти або надихаючі історії, або покращення флоу. І це будуть дві зовсім різні задачі, два зовсім різні проекти. Тоді надихаючі історії, не точно фокус. То основний фокус – це надихаюча mm-hmm. історія. Якщо у нас в рамках цієї надихаючої історії є якісь ідеї, які зв'язують покупку з надихаючою історією, ми її робимо. Якщо в рамках цієї надихаючої історії є ще щось, що потрапляє у зворотній зв'язок, той же емейл, в якому ми кажемо, дякуємо дуже, що ти написав нам, ось прийшов свіженький звіт про твоє відправлення, ми тобі його рекомендуємо. Окей. А ще цим хлопцям, які ми відправили тепловізори, тепер потрібні, я не знаю, польові кухні, тому що холодно і немає електрики. Заходь до нас на сайт знову. Добре, дякую. Що ми будемо робити далі? Ми візьмемо ці ідеї, які ми записали, жовтеньким. Які з цих ідей будуть втілені в... Далі ми хочемо зробити прототип. Тобто зробити сторіночку, яка буде виглядати як надихаюча історія. Тут нам треба буде ваша допомога. Можливо, щоб вона виглядала реалістичною. Якщо у вас є якась вже історія, яку можна брати за зразок. У нас ще кілька є. Так, є. Кілька є, ми поділимось так, з фотографіями навіть. Взагалі чудово. Ми можемо подивитися, як ми контент цієї історії можемо використати для того, щоб оформити історію і, при цьому, і разом з нею оформити якусь інформацію про сам товар, подивитися, де на сайті це можна показати, і таким чином оформити це в такий цілісний досвід для користувача. Окей. Все зрозуміло, Тань. Дякую. Добренько. Дякую вам дуже. Я сподіваюся, вам було корисно. Так. Нам дуже корисно, і це дуже структурує все. Може, коли ти працюєш там day-to-day, воно все в потоці, коли воно все на дошці і зв'язком, ну, і з consumer journey, це все набагато ефективніше виглядає і дозволяє поглянути взагалі зверху, як це працює, як це може працювати краще. Добре, у вас посилання на цю дошку є? Якщо у вас є акаунти на Міро, на якійсь пошті, ви можете мені прислати, я вас додам на цю дошку як хости, і вона буде завжди з вами. Як вам, до речі, цікаво було послухати Аню? Так, ну це ще одна надихаюча історія, як мінімум, ну щоб підготуватися до наших, тому що, я ж кажу, у мене люди, які... просто там ніколи не займалися волонтерством, наприклад, або навіть якщо і займалися, які просто почали допомагати всім навколо, це було такий, і найбільше це в лютому березні всі відчули цей момент єднання, а зараз так це не вщухає. Ось тому дійсно надихаюче. Зрозуміла. Дякую дуже за ваш час. Дякую, що долучилися. Я ще хотіла сказати, ми наступну нашу зустріч планували на вівторок, але, мабуть, ми її перенесемо таки на четвер, тому що я дуже, дуже оптимістичний графік вибрала. Трошки часу все-таки треба. Так, ну, з моєї сторони точно, я думаю, Аліна щось десь випала. Повертається. Ага. Добренька, зараз не я. У мене інтернет пропав, я телефону підключилась. Ну, з телефону інтернет. Добре, ми довго не будемо. Дивись, Іліночко, я хотіла сказати, що наступну нашу зустріч я спочатку планувала на вівторок, але потім я зрозуміла, що у мене дуже, дуже оптимістичні амбіції, і ми нашу наступну зустріч перенесемо таки на четвер.
щоб у нас було трошки більше часу. До того часу ми промалюємо певні екрани з надихаючими історіями і покажемо вам, що у нас виходить перед тим, як підемо це тестувати на користувача. Добре, клас, дякую. Дякую вам велике. Така гарна була вправа, треба запам'ятати. Її можна, напевно, використовувати не тільки, коли щось... І по життю, в побутових справах. Так, взагалі, в роботі. Так. Добре, знаєте, да, і чому цю вправу вибрала? Тому що часто ми дуже швидко переходимо до рішення перед тим, як ми розгорнемо, в принципі, проблеми. І тут такий цікавий. Тому забирайте, використовуйте. Англійською називається «How might we?» І дуже популярна. Запропонована компанією IDEO років, я не знаю, 15 тому. І дуже широко в креативних індустріях використовується. Ще раз вам дякую. Вам дякую. Дякую вам. Гарного вечора всім. Дякую, навзаєм. Пока. Пока.